Она как истеричка кричала на всю улицу. Если я с третьего этажа, соседка с девятого пришла, это слышно было на весь микрорайон. Андрій Залеський події того дня пам'ятає до найменших деталей. Це була п'ятниця, 10-й час, я вийшов на балкон перекурити і побачив, як працівники тролейбуса просто виганяють і шарпають пожилого чоловіка. Чоловік каже, не зволікаючи, кинув недопалок і побіг на допомогу старенькому. Коли прийшов, закривавлений дідусь мовчки сидів і просто спостерігав за своїми кривдницями. Андрію погодився розповісти про ситуацію, яка трапилась. Дедушка говорить, що він йшов за містом, десь упав, він повредився лице, челюстну частину. Он все время держал гематому, она не маленькая такая была, весь окровавленный, и просто он просил их вызвать скорую. За словами дідуся, замість того, аби надати допомогу старенькому, водійка тролейбуса зупинила рух і попросила пасажира на вихід. Так він і опинився під вікнами Андрія. До слова, й там викликати швидку жіночки не поспішали. Одна говорить, з моєго телефону не можна визвати скорую, а вторая в це время розмовляла по телефону, але явно не з скорою. Телефон екстреної медичної допомоги Андрій набрав самотужки, а заодно зателефонував у поліцію. Із-за того, що вони ненормально спілкувалися, я ще визвав поліцію просто-напросто. Уже по місту поліція приїхала, просили нас, там була ще одна моя сусідка, вона вийшла неравнодушна. І скорая прийшла, забрали дідушку і увезли. Поліція сказала, що супроводить їх к травмпункту. Про долю дідуся далі нічого не відомо. Чоловік не мав мобільного, номера на пам'ять не знав. Правоохоронці кажуть, його передали до рук медиків, тож все б мало бути добре. За інцидент до відповідальності нікого притягнути не можуть, бо не мають на те підстав. Жодних звернень просення протиправних дій стосовно даного чоловіка не було. Очевидці повідомили, що останній впав і потребує допомоги. Поліція спеціально готувала швидку медичну допомогу, внаслідок чого було надано допомогу цій людині. Незважаючи на це, і Андрій, і користувачі Фейсбуку, котрі прочитали гнівний допис, вимагають притягнути жінок до відповідальності. До слова, винними себе панянки не вважають. Водійка тролейбусу Людмила Ушакова розповідає власне бачення ситуації. Каже, того дня їхала з Раково по маршруту. На зупинці стояв чоловік. Попри те, що було темно, його запримітила одразу. Ну, вже було темно, розумієте? Я бачу, що він якийсь грязний, вроді би. Розумієте, ну, в темноті мені не було видно. Він зайшов вже в салон, я вже закрила двері. Дивлюся, він також щось стоїть, обтирається. Тре тако руками, на лиці тако тре. Я приглядаюся, ну, він тако був в крові. Далі, за словами пані Людмили, події розгортались наступним чином. Виходжу до нього, кажу, мужчина, кажу, ну що ж ви зайшли такого? Кажу, ну треба було витертися, це ж громадський транспорт, люди заходять, пасажири, треба було витертись, тоді ж заходьте в тролейбус. Кажу, давайте вийдіть, вітриться і ми поїдемо далі. Він ні, я не вийду з тролейбуса. Панянка каже, дідусеві навіть запропонували води, аби вмився, утім він не відступав. Ми йому з кондукторшою воду з бутилкою давали. Кажемо, давайте от хоча б руки помийте. Він же ж такий став, знаєте, і за поручні, об сідушки руки витирає. Кому ж вірити у цій ситуації? Андрій каже, коли зайшов до тролейбуса, крові ані на сидіннях, ані на поручнях не побачив. Там було буквально пару капель крові, розмазаних ногами, максимум сантиметра 2-3. І той же дідусь говорив, що я сам все витру, мене довезіть просто і все. А дід нігде не ходив, нічого не пачкав, він просто сидів на стульчику і просив визвати скору. Андрій додає, ця ситуація і досі не виходить йому з голови, адже насправді зачепила заживе. Дідусеві бажає здоров'я, а хмельничанам просто бути людьми. Оксана Чушкіна, Роман Судаков, Микита Бабіч. Головні новини Хмельниччини.